Є черепно-мозова травма з врагнедальний крововилив. Дякувати Богу, пошкоджень внутрішніх органів, поки на цей момент, як ми обстежували сьогодні, в дитини немає ще. Вітальні функції дитини збережені. Ну, а прогноз, як буде далі розвиватися хвороба, покаже час. Але дитина знаходиться в закладі під постійним спостереженням, тому все ж необхідно з медичної точки зору, з професійної точки зору, дитина отримує в повному обсязі.